Вітаю вас, інформаційна служба телеканалу АТВ. Об'єктивно про найактуальніші події регіону 8-го дня осені, понеділка. Сьогодні у випуску. Свій день народження Суми відзначили зі слізьми на очах. Патріотичним велозабігом сумчани вшанували пам'ять військових артполку, загиблих на Луганщині. Прийде вода. У Верхньому Піщаному почали роботи з буріння свердловини. Свій день народження Суми відзначили зі слізьми на очах. Цими вихідними замість запланованих урочистостей з нагоди Дня міста сумчани зібралися на мітинг-реквієм, аби вшанувати тих, хто не повернувся з неоголошеної війни. Суботнього ранку люди поволі збираються біля пам'ятника Харитоненку. І хоча звикли в перші вихідні вересня відзначати День міста, сьогодні, на жаль, мають інший привід. Ну, яке ж святкування, коли така трагедія? Трагедія не тільки в місті, взагалі в країні. Як можна щось святкувати? Взагалі настрою абсолютно ніякого святкового. Жаль і скорбота за нашими синами. Боляче дуже святкувати День міста. І мати таку втрату за сумчанами, і не тільки сумчанами, а всіма українцями. Співчуваю тим матерям, я сама мати, сама бабушка, і дуже-дуже скорблю по цьому. Хай їм, як кажуть, пухом земля, а нам терпіння і злагоди. Усі святкові заходи, заплановані до Дня міста, скасували. Чи не вперше День Сум проходить у траурі. В ніч з 3 на 4 вересня під Старобільськом на Луганщині трагічно загинули бійці 27-го сумського реактивного артполку. На мітинг-реквієм за загиблими зібралися сумчани та місцева влада. Я хочу висловити слова скорботи, слова шани сім'ям тих хлопців, які загинули. Я хочу нам всім побажати миру, всі буремні часи, миру, спокою. Я хочу сказати, щоб ми сьогодні були гідними пам'яті загиблих. Дійсно, немає нічого в світі ціннішого за життя. І тому мусимо кожен з нас усвідомлювати, що ті люди, котрі віддали своє життя за нас з вами, варті найвищих нагород, найвищої уваги, найвищої поваги від кожного з нас. Перший сумчанин, який не повернувся додому живим із зони АТО, Олександр Аніщенко, посмертно отримав визнання сумчан. Присвоєно звання почесний громадянин міста Суми Аніщенко Олександру Григоровичу. Посвідчення вручають батькам та дружині загиблого. Родина дякує сумчанам за підтримку, а мати героя ділиться сокровенним віршем, який написала для свого сина. Скажіть мені, за що? По чьей вині? Мой син погиб на необ'явленій війні, де йшов неравний, страшний бой. Синок погиб мой, як герой, да буде пам'ять вічна йому і точка. Но мне никто и никогда уж больше не вернет любимого сыночка. Попри невимовний біль втрати, родина тримається і навіть знаходить слова підтримки для інших. Дорогі земляки, давайте згуртуємось. Витримки нам, щастя. Давайте захистимо нашу батьківщину, щоб кров наших синів недаром упала на нашу квітучу, таку багату, таку святу землю. Такої підтримки і єдності духу найбільше потребують ті, хто зараз на полі бою. Ці два бійці вдома на кілька днів прийшли на мітинг-реквієм, аби вшанувати полеглих братів. Скромно дякують землякам за підтримку та обіцяють відплатити за кров на нашій землі. Ми ще туди повернемося і покажемо їм Кузькину мать. І пусть знають, що є герої, є люди, які стануть з оружием в руках і будуть захищати свою родину, як захищали ребята, яких вже не повернеш. Після стриманих слів вояків не зміг стриматися сам мер. Каже, після візиту в зону АТО побачив, воювати нашим бійцям нічим. Треба сьогодні казати правду не по телебаченню, а треба казати правду хлопцям там. І тим, хто сьогодні командує, я звертаюся до всіх.
дайте можливість захищати рідну землю тими всіми засобами, які сьогодні є у нашого ворога. Не тими АКСУ, укорочені автомати, хто не знає. Як можна боронити ними? Як можна без важкої техніки з автоматами сьогодні стояти поруч, коли спереду танки? Недовготривалий мітинг «Реквієм» закінчився покладанням квітів та вже традиційним живим виконанням гімну України та піснею «Єдності». Наталка Лисенко, Валерій Коваленко, АТВ. Двоколісний забіг. Його учасники – це понад 500 велосипедистів із синьо-жовтими стягами проїхалися серед містям. Цього разу крутили педалі не заради спортивного інтересу. У такий спосіб сумчани вшанували пам'ять загиблих на Луганщині військових сумського артполку. Місце збору – вхід у парк Кожедуба. Він же стане фінішною точкою їх веломаршруту. Через звістку про загибель наших військових його зробили не святковим, як спочатку передбачалося, а траурним, без призів та подарунків. Все відмінено. Велосипедисти згодилися з цим, що в такі дні, звісно, не можна праздновати праздник міста, а треба спомнити погибших. Ми вирішили провести такий антивоєнний в пам'ять погибшим сумчан і Сумської області такий велопробіг по місту, по центральній частині міста. Перед стартом на кожен велосипед пов'язують чорну стрічку. Колона розтягується на 1000 метрів. До велозабігу долучаються сотні людей. Наймолодшому з учасників не виповнилося і 3. Узнали, що сьогодні закриття сезону. Рішили взяти з собою дочурку нашу. Ми недавно купили велосипеди. І от уже пару місяців катаємося. Так у нас вийшло, що наше радісне событие совпало з траурним событием. Да, Вероничка. Я приехал почтить память погибших, которые защищали нашу родину под Луганском. Я представляю саме тут громадську організацію «Сумщина». Ми зі своїми товаришами по організації прийшли підтримати цей велопробіг. Вважаю, що з такими мирними акціями якраз ми будемо виховувати у наших майбутнього покоління, будемо виховувати патріотизм. Вже не перший рік бере участь у забігах двоколісних і цей тандем. Знаем, что сегодня траурный велодень, поэтому, собственно говоря, не переодевались какие-то цветастые. Вот тоже мачок у меня такой вот красненький. Вот в честь поддержки людей, которые там еще есть. Я думаю, этот день должен простимулировать людей о том, что все-таки дружба велосипедистов, так же, как и дружба всех народов, она объединяет. И, соответственно, мы должны дружить, об'єднатися, підтримувати друг друга. У Ганни, як і у більшості учасників велодня, на сході боронять землю знайомі чи друзі. Із молитвою про них велосипедисти проїжджають серед місця. Анна Світлична, Валерій Коваленко, АТВ. На захист міста з апаратної наради. Очільниця центру адмінпослуг Алла Стрижова написала заяву про зарахування до лав загону територіальної оборони. Таке повідомлення сьогодні зробив міський голова. Окрім цього, на апаратній нараді розглядалися питання телекомунікаційних мереж, боргів за землю та пільг сім'ям учасників АТО. Мер Сум робить оголошення. Начальник міського центру надання адмінпослуг Алла Стрижова написала заяву з проханням зарахувати її до лав загону територіальної оборони. Документ Олександр Лисенко передав військовому комісару. Така думка у мене була вже давно, але після спілкування з своєю колегою з Східного регіону у суботу, у нас був такий контакт тісний з нею, вона зараз знаходиться тут, я вирішила для себе, що я не можу стояти осторонь такого проблемного питання, і тому вважаю, що треба необхідно зараз всім згуртуватися і захищати свою і батьківщину, і своє рідне місто. Зупинились також на питанні надання пільг сім'ям учасників АТО. Через військомати передані інформаційні листівки стосовно тих довідок, які мають зібрати військовослужбовці. Не досить справки з військомату, що знаходиться на військовій службі. Чи ви не даєте такі справи? Ми даємо справочку, що він був призваний по мобілізації тоді. А що він знаходиться в АТО, я за всі ж
за весь особовий склад не, у мене немає інформації. Є такі військовослужбовці, які були відправлені в Дівічки, в Десну, да? Вони після підготовки були відправлені в інші військові частини. Телекомунікаційні мережі шкодять житловим будинкам, натомість оператори кабельного телебачення та інтернет-провайдери ігнорують листи від Суми житла щодо усунення недоліків. Сума житла була надіслана приписи щодо усунення недоліків, термін виконання яких був до 30 серпня цього року. Однак на даний час відповіді на приписи надав лише один провайдер, це Інтертелеком, який зазначив у своєму листі, що він здійснює сам постійний контроль за станом своїх мереж та його модернізацію, а також зазначає, що такий термін, який зазначено було в приписі, він не у змозі виконати роботи. Очільник Суми житла повідомив, комунальне підприємство звернеться до Держінспекції з техногенної безпеки, інспекції будівельно-архітектурного контролю та Держгірпромнагляду. Також зазначив, що підготовлено проєкт положення про розміщення телекомунікаційних мереж, який виконком має розглянути у листопаді. Наступне питання – стягнення земельних боргів. Я по телебаченню виступав, кажу, що ми це робимо, що ми зараз підемо в податкову, візьмемо дані, хто платить податок на землю. Це значить ті люди, які платять тільки за податок на землю під будівлю, яка знаходиться. Якщо у них є будівля, то їм повинна виділятися земля для обслуговування. Бо вони під'їжджають, вони користуються нею, буде оренда землі, вона буде збільшуватися, збільшується буде бюджет, у нас буде більше коштів. Це пояснюємо вже 2 місяці. Це кошти бюджет, ваша відповідальність. В обласному центрі розпочався навчальний рік. Цього року за парти сіло більше 24 тисяч учнів. Школярі та студенти вимушені навчатися по суботам. Це насамперед пов'язано із заходами економії. Діти будуть більше навчатися до холодів, але довше відпочивати під час канікул. Останнім часом державна політика є такою, що ми маємо, якщо не економити, але нічого соромного в цьому немає, ми маємо економити і дуже бережно витрачати кошти. І те, що 30% газу необхідно зберегти і зекономити, це не тільки стосується приватного сектору або ж власних помешкань, а це стосується всіх і установ також. Пробачте за незручності, але так треба державі. Наостанок міський голова звернувся до міської державтоінспекції щодо наведення ладу на місці колишньої парковки по вулиці Набережній річки Стрілка навпроти центрального ринку. Олександр Лисенко обурений тим, що наразі цю територію займають торговці. Дмитро Сімоненко, Валерій Коваленко, АТВ. Проблема 5-річної давнини для жителів Верхнього Піщаного незабаром буде вирішена. З міського бюджету виділені 600 тисяч гривень і вже розпочаті роботи з буріння свердловини. За 2 місяці, запевняє міська влада, люди забудуть, як це – по 2 доби чекати на воду. Майже 1500 населення Верхнього Піщаного, що є територією обласного центру, через недостатню потужність старої водонапірної вежі декілька років потерпало від нестачі води. Тому на початок робіт з буріння нової артезіанської свердловини місцеві прийшли з надією. Наверное, важніше, ніж газ. Без води ж ніяк. 2 дні є вода, 2 дні нема. 2 дні одним от хлопці переключать, 2 дні другим. От 2 дні сидіть без води. Як хорошо. Звісно, погано. От через то дівчатки ждемо. Всі ждуть, як знаєте. Кажуть, як Бога. 5 років ждемо вже. Та більше 5, мабуть. Проблему 5-річної давнини вдалося зрушити з місця. Зрештою, говорить народний депутат України Олег Медуниця, запрацювало державне казначейство і можна використати кошти громади на потреби людей. Я з міським головою неодноразово були в Києві і у голови державного казначейства. Це питання зараз розблоковано. Уряд повернув місту Суми 35 мільйонів гривень боргів, які колись вкрав у уряду Азарова Януковича. Зараз ці гроші в Сумах, вони працюють. Плюс вперше в історії міста Суми отримало дотацію вирівнювання в обсязі 18 мільйонів гривень. Міська влада, в свою чергу, переорієнтувала бюджетні кошти і виділила 600 тисяч на нову свердловину. Вода – це найцінніше, без чого не може людина прожити. Ми казали, що ми це зробимо, і ми розпочали ці роботи. Винятково кошти міського бюджету, внутрікварталні дороги, автомобільні дороги, які робляться на даний момент, вони робляться за кошти міського бюджету. Також ця скважина. Роботи розпочалися минулого тижня. Зроблено підвідний водогін і розпочати буріння свердловини. На нього мають витратити не більше 2 тижнів. За технічними параметрами, говорять підрядники, нова вежа має бути вдвічі потужнішою за ту, що сьогодні забезпечує водою жителів Піщаного. Глибина скважини буде 72 метри. По технічним характеристикам
10 кубов воды в час. То есть, в принципе, должно верхнему песчаному этой воды, этого объема хватить в полном объеме. За 2 місяці підрядники обіцяють завершити роботи. Щоправда, для того, аби далі не зіткнутися з проблемою нестачі води, у всіх 300 дворах селища мають бути встановлені лічильники. Ольга Галицька, Сергій Метенко, АТВ. Майже 70-річний сумчанин повторив долю російського царя Івана Грозного. У приступі гніву вбив власного сина. Щоправда, під час сімейної сварки питання вирішувалися зовсім не монаршого рівня. Пенсіонер не пригадує усіх подій того вечора. Спочатку була словесна перепалка із 46-річним сином, а потім перейшли до рукопашної. Як у руках опинився ніж, не пам'ятає. Коли отямився, поранений вже просив про допомогу. Він виходить і кричить на мене. Кричить. Срочно давай дзвони. Дзвони у скорую. Я розтірявся. Він догадався, що я дурний стою вже. Він догадався. Він бігом сам добіжить. Возле мене стоїть телефон. І він до телефона. Підняв телефон, дзвонить і впав. Як свідчить слідство, стосунки між найближчими людьми і раніше не були ідеальними. Мало які посиденьки у родинному колі закінчувалися мирно. В цій квартирі мешкав син, батька. Неодноразово до нього заходив, і їхні стосунки здебільшого закінчувались сваркою та побиттям. І цього разу на побутовому ґрунті, як і завжди, це закінчилось трагічно. За цим фактом порушено кримінальне провадження за статтею 115 Кримінального кодексу України. І санкція цієї статті до 15 років позбавлення волі. Проблема насильства в родинах серйозна. Від домашніх агресорів страждають і дорослі, і малі. Не обов'язково усе закінчується фізичними розправами. Моральні травми часто гоються довше. На сьогоднішній день зафіксовано 273 факти насильства в сім'ї, де насильниками виступають як батьки, так і діти. Із сімейними тиранами міліція проводить профілактичну роботу. Та це діє не завжди. За матеріалами сектору зв'язків з громадськістю ОМС України у Сумській області АТВ. У Сумах не дійшли згоди щодо вигляду пам'ятнику героям Майдану. В обласному центрі відбувся конкурс із визначення найкращої роботи, але члени журі так і не зупинилися на жодному варіанті. Натомість вирішили бути новому громадському обговоренню і другому етапу конкурсу. На суд журі представлено 5 робіт від сумських авторських колективів. Представник від кожної розповідає про своє бачення пам'ятника героям Майдану. Павло Ковтун зазначає, на створення пам'ятнику його надихнули портрети героїв Небесної Сотні. Україна, Сумщина славить героїв Майдану, які від Христових заповідей воскресили споплюжений герб України. Проект масштабної та досить коштовної роботи представив архітектор Сум Володимир Биков. Це цілий комплекс, основа якого – пам'ятник, що символізує нові відносини між людьми. Ідея состоїть в основних темах. Перша – колона, як символ сьогодні класичний, колона вічності, колона Победи. Вверху сумська берегиня в виде ангела, який в руках держить, в нашому розумінні, рушник, ветвь, на якій знаходиться листя, як символ душ, які погибли, іменно починаючи з подій Майдану. Досить оригінальну роботу представив Вадим Дубоділов. У його основі фігура одного з героїв Майдану, який загинув і здіймається до небес. Втім, автор роботи наголошує, встановлення цього або іншого пам'ятнику не на часі. Я вважаю, що в даний момент, хоча ми прийняли участь в цьому конкурсі, в даний момент
устанавливать такой пас, ну, памятник именно на, ну, во время ближайшие там, полгода или год нецелесообразно, потому что я так глубоко убежден, что должно пройти время, и потом, потому что сейчас нам, по идее, надо ставить не только памятник бойцам Небесной Сотни, а памятник там, батальона или полка загиблого, который на Востоке. Свої варіанти захищали Олег Прокопчук, робота якого символізує людину полум'я, людину спротиву, а також Микола Куріло. Він бачить пам'ятник героям Майдану у вигляді Янгола. Заслухавши усіх, члени журі пішли радитися. За півгодини оголосили висновок. Конкурсна комісія визначає, що жодна із представлених робіт не може вважатися на даний час кінцевим результатом для встановлення пам'ятного знаку, пам'ятника тощо Небесній Сотні. В зв'язку з цим ми рекомендуємо провести другий етап конкурсу, а до його проведення членам журі сформулювати більш конкретні умови та вимоги щодо робіт і організувати додаткові обговорення слухання. Міський голова з цим погоджується і додає, пам'ятник не має бути дорогим. Я думаю, що цей пам'ятник повинен бути дуже скромним. Він не має бути дуже дорогим, не має бути дуже великі кошти вкладатися. Що стосується ресурсів і фінансування, то я думаю, що це буде місцевий бюджет, і я думаю, що це будуть також і кошти громади міста, кошти меценатів. Коли відбудеться нове громадське обговорення, другий етап конкурсу та саме будівництво пам'ятнику – наразі невідомо. Дмитро Сімененко, Валерій Коваленко, АТВ. А на цю годину в мене все. Свіжу інформацію ви завжди можете знайти на сайті нашого каналу www.tv.sumy.ua. Далі про прогноз погоди на Сумщині розповість моя колега Яніна Стоєн. Дочекайтесь, дякую, що з нами. До зустрічі.